Ну що, беру балалайку в руки, ота, що нас показує. І будемо зараз вам за це все розказувати, показувати. І хай люди дивляться на своїх екранах, у теплих диванах і думають, що їм ця хата треба, і приїжджають, і купують, правильно? Так. Побігли. Ну що ж, глядачі, село Трубівщина. Рухаюсь до Кринички, яка знаходиться далеко. Я приїхав в місце, святе місце, тому що тут люди весь вік освячували воду. А ось церква. До речі, з неї видно, вон там вузол. Да. Тут туалет стоїть. Асфальтована під'їзна дорога. Від дороги у людей. Це що, все вишні насаджено? Ага. О, там пішла земельна ділянка. Біжите, біжите, біжите по ній. Потім ще кидаєте шапку і все одно ви до кінця не добігли. Правильно? Да, да. Понятно. Ну я дивлюся, у вас котел поміняний. Система перепаяна. Стоїть насос на системі. Що ж, давайте по будиночку пройдемося. Давайте. Проходь. Шановні глядачі, вітаю вас. Софія Андріївна, власник даного будиночку, який треба вам показати. Уже закутались кожухів. Кожухи. Дні короткі. Робота все одно робиться. А на даний момент, як бачите, я їду. Ну, може і не бачите, бо я себе показую, а не показую, де їду. В общем, їду я по місту Яготин. Зараз переїду трасу Київ-Харків. Ще раз акцентую, для всіх, хто недоуважно дивиться ролики, я їду в село Київської області, Бориспільського району, Яготинської територіальної громади. Назва села Трубівщина. Селище для чорнобильських переселенців. Людей там, людям понадавали будинки. Акцентую увагу, ніхто там на шару будинки не получав. Люди втратили своє майно поруч з Чорнобилем, а їм дали взамін інше житло. І вони там далі живуть. Тому говорить, що комусь щось на шару десь держава дала. Люди, добрі, стримайте, будь ласка, свої емоції в коментарях. Можете написати негативне щось, позитивне. Можете матюк написати, але нікого не ображати. А я зараз їду і вам покажу той, цей будиночок. У нас Софія Андріївна. Ну це ж треба, так газ закінчився не вовремя. Село Трубівщина, святе джерело. Завжди тут з кринички бігла водичка. Люди приїжджають масово набирати воду. Кому цікаво, приїжджайте. Місцевість душевна, гарна. А до вас, мої глядачі, звертаюсь з проханням. Не забувайте поставити мені лайкоса. Підписатися на канал, тому що це мотивує мені завжди далі вам показувати відео. А далі дивіться будиночок, який я вам сьогодні презентую. Як при в'їзді в село я поверну направо, то тут відразу заїзд до переселенців із Чорнобиля. А ще є дорога, виїзд через старе село. І я думаю, що коли я вам зараз покажу будинок, то я вам покажу ще виїзд через стару дорогу. Тому що там доволі гарний краєвид. І мені цей краєвид подобається. Ось відразу по лівій стороні ми бачимо, що ми заїжджаємо на настояще українське село. І прапор висить постійно. Видно, що тут живуть щирі українці. Ну що ж, треба зараз зорієнтуватися, куди їхати, бо я вже трошечки минулого разу заплутався. Я в цьому селі вже неодноразово продавав будинки. Ось приблизно вони раніше були отакі.
Чому будиночок стоїть закинутий, жалко. Але будиночок гарний. Всі вони тут хвайненькі такі, красивенькі, симпатичні. І ось наш будиночок, до якого ми приїхали сьогодні його оглянути, показати вам, все детально розповісти, що куди да як. І надіюся, в мене вийде. Вибачайте, що не сонячна погода, але ми будемо робити свою роботу. Андріївна, ми зараз знімемо відік. Кіно. Туди дивіться. Не треба на мене дивитися, забудьте, що він є. Хорошо. Андріївна, що давайте розкажемо про ваш будинок. З позитивом чи з негативом? Позитивом. Ну, посмішку побільше натягніть. Андріївна, шановні глядачі, вітаю вас. Софія Андріївна, власник даного будиночку, який треба вам показати. Сьогодні в нас 27 листопада. Угу. Вже холода, морози, роботи вже немає. Да вже й не подужати і робить. Ні, я був, все. Яка ціль нашої сьогоднішньої зустрічі, яка ціль продажу будинку? Будемо переїжджати в однокімнатну квартиру? Ну, це вже треба рішати з тим. З донькою? Так. Да. Чи кудись поближче в Яготин? Так і поближче, аби до того, до електрички близько було. А, ну ближче до електрички. Так, да, оце та лінія Київ-Яготин. Коротше, шукаємо, продаємо цей будинок і шукаємо вам житло поближче до електрички, да. Правильно? Вже надоїло, нема чим їздити. Це вам була відповідь, причина продажу будинку. Ви залишились самі, нема кому вам допомогти. І у людини така ситуація, що будинок для неї однієї великий, хоча б вдвоєм уже було веселіше. Ну, коли б удвох, да. Ну, да, ну, да. Для роботи в мене вже нема сили там. 25 соток. 25 соток, як сказала доня, приватизовано. Да. Угу. Ну що, беру балалайку в руки, ота, що нас показує. І будемо зараз вам за це все розказувати, показувати. І хай люди дивляться на своїх екранах, у теплих диванах і думають, що їм ця хата треба, і приїжджають і купують, правильно? Так. Побігли. Ось біля мене Андріївна, тільки що повозмущалася, що не встигла загрібсти листя. Було таке? Да. Да. Я кажу, ми будинок показувати будемо, чи кожен листочок. Каже, ходімо будинок покажемо. Так, розкажіть, в селі магазин є? Є. Великий? Да. І кожен середу базар. І кожну середу базар. Скільки автобусів заїжджає в село? Маршрутка два рази. Двічі на день заїжджає маршрутка. І вона їде куди? Зразу заїжджає на Яготин чи вона проїздом через села? Ні, вона із Яготина. Вона два рази в день ходить. Два рази в день. Ну вона, виходить, заїхала в село і поїхала в Плужники? Чи вона заїхала Ні, в село і... Ні, сюди заїжджає, сюди, а потім вже туди їде. Туди це куди? Назад в Яготин чи по селах? Андрій, назад по селах. По селах. Ну, як з цього ракурсу подивитися на будинок, так я вам скажу, що це цілий замок графства Потоцьких. Ну, ладно, це вже я перегнув. Асфальтована під'їзна дорога. Від дороги у людей. Це що, все вишні насаджено? Ага. Вишні, вишні. Раз, два, три, чотири. П'ять, шість, сім, вісім. Господи, Боже мой. Та тут можна одну налівку тільки із вишень робити. І цілий год пить, правильно? То її робить малюк. Компоти закривали. А, компоти, точно. Ну, в кого що? У вас в голові компот, а в мене в голові спірт. Ладно. Що ж, давайте пройдемося до будинку. З вулиці. Широкі ворота. Тут ширина кожної створки, мабуть, більше 2 метрів. А все разом, вроді би, десь аж 4. Ну, ворота, і куртка железна, я кажу. І фірточка. Квартирка, це так на фірточки називають, хто по-разному називає. І 25 у нас приватизовано, чи більше приватизовано? Прийняє 25. Будинок збудований у вас якому, в 88-му році? Не знаю, ми ж купили його 16 років назад, не знаю. 16 років назад ви його купили, да. Понятно.
На вулиці отут є заїзд для того, щоб заїхати поставити машину. І теж гараж ваш, правильно? Так. Да. Да, да. По вулиці проходить швидкісний інтернет «Кристал». Є он вуличне освітлення. А фонарі світять ночі чи ні? Світить. Оце гра саме оцей світить. Ага. А дивлюся, ось я тільки зараз зверну увагу, воно церква по сусідству. А то церква, да. Ага. Так, ну давайте ходімо далі показувати людям. А то ж всім інтересно, що тут за будиночок. По сусідству, до речі, теж люди живуть. Це дачники. А, дачники? Там зараз нема нікого, да. Понятно. Значить, вам за охрану доплачують? Так, про що ти говориш? Не доплачують? Я хіба їх охороняю. Одне вікно люди, дивлюсь, залежили. З другої сторони теж вікно залежили. Над вікнами то не балка, то цілий бетонний блок лежить. По будівництву цей будинок має бути дуже кріпкий. По піщаній кладці я дивлюся, що тут більше всього, що в кладку додавали ізвість. Чому я так говорю? Тому що ось видно з правої сторони кладочка така сіренька, а з лівої сторони вона така світла. І якщо по ній взяти хорошо пальцем так почогати, то вона трошечки крошиться. Це зробили для того, щоб додавали ізвість, для того, щоб угли не сиріли, щоб бетон не тянув вологу. У будиночку два входи. Один з двору і один там центральний. Зараз ми все зайдемо, покажемо. І ці всі чорнобильські будиночки, вони були обладнані системою вентиляції. Там для котла було, витяжка з туалету, витяжка з ванни. Але в даному випадку котел перенесли, він стоїть ось тут в углу. Зараз все зайду, покажу. Гаражик. Гаражик був збудований чи будували? Будували. Ви збудували вже? Ні. Можна, був збудований, купляли збудований. А, ви купили вже. Так, а що, ми гараж відкриємо, покажемо? Там стоїть машина стара цього. А, сусіда, дачника. Сусіда а машина так, що стоїть. Там у ньому більше? Ладно. Як бачите, гараж трошечки дав усадочку, посередині малесенька трішенька з'явилася. Ну, нічого критичного. О, там пішла земельна ділянка. Біжите, біжите, біжите по ній, потім ще кидаєте шапку, і все одно ви до кінця не добігли. Правильно? Да, да. Так, да, так. Що воно на межі стоїть колочок, що за тим колочком, аж до дороги туди. Ой-ой-ой-ой, аж в старе село заїдемо. Та не в старе, воно за тим посередині так. Ото де стовп воно великий стоїть. О, Господи, навіть не показуйте, я й не дійду туди. Отак заліз показати вам будиночок з погреба. Отак вам показую кришу гаража. Отак іде до мене киця і каже, завізьми мене на руки. Аж труситься. Тут, і головне, тепер з горки не скотиться. Опа. На вулиці, я дивлюся, у вас є літній туалет. Ну, в хаті є і на вулиці. Ага. І для погреба у вас є витяжка, дивлюся. Да. Над вікнами теж стоять перемички, а от гараж, ой, сарай якось так збудований. Там він один кирпіч, тут другий кирпіч. Ну, головне, нічого не розійшлося, все стоїть ціленьке. Що, давайте погреб покажемо? Треба ключатки брати. То кидіть, беріть. Шановні глядачі, ось Андріївна каже, Рома, зверни увагу, от і звернув. А ось оде, бачите, плантація всього 3 соточки, да? Да. Оце Андріївна їх пахала, і все, да? А, да, там далі ще трава. Там. Що там, світло у вас включається? Включається. Ого, так ви там загородили. Загородили, воно впало двері, так я вже ото накрила. Зараз я все покажу. Шия не глибока, ступеньки не круті, консервашка є, все там сухенько, все гарненько, навіть нічого розгорожувати не буду. Вон перегородки є, щоб картошку кидати, залізобетонне перекриття, видно, що все плита лежить, в шиї лежить плита. І давайте посчитаємо, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять сходинок, вони не круті, тут глибина погреба всього, мабуть, метра півтора. І він просто насипаний землею зверху. Ось так він чому насипаний. Чому вона закрива? Да, можете виключати і закривати. Я ж паїв не получаємо, так ми його і не держали нічого. Нічого. Ну, з голоду ж не вмерли. А, ну, за голоду. Живі, живі. А тут це світло воно не включає. Ні. Тут да, включається. Нічого, зараз ми покажемо. А, тут таке. Так. Цегляний. Великий, з залізобетонним перекриттям. Колись дуже-дуже давно тут було господарство, але ми йдемо далі, показуємо. Правильно? Хто захоче, переробить під себе. Це я бетонірувала, тут була яма. Ой, давно вже бетонірували. Да, сміщування. Фу. Давайте далі будемо показувати. Що у вас тут? А, там вже бордель. О, бордель. Бордель – це хорошо, що бордель. Дерев'яки одні. Як осталися від того, так ми нічого не робили. Ну, нічого. Що, давайте закривайте, обійду будинок з усіх сторін.
покажу. І пойдемо його ще в хаті покажемо, так? Угу. А я поки ще обійду, покажу з другої сторони і фотографії пороблю. Від сусідів межа он пішла. Раз. Це що у вас тут, каналізаційна яма? Да. Оце вона, так? Да? Да, да. А то що було? А то його було таке. Ага, так не зрозуміло, що, але дуже цікаво. Для котла зробили утеплену трубу. Тут напольний димоходний котел. Всі вікна поміняні по хаті? Так. Да. Металопластик поміняний. Газопостачання, воно видно, по вулиці йде. Стіна більш-менш рівненька, і вона дуже хорошо, її можна утеплити. І вийде супер класно і прикольно. І давайте з цієї сторони. Це в нас що, абрикоса? Абрикоса, вона вже стара. Одна, друга. А там то, дві яблуні. А, дві яблуні. Абрикоси, яблуні. І давайте ще з даного ракурсу вам покажу. А, від дороги металопрофільний паркан. І отакий будиночок у нас. Що, зараз роблю зовнішню фотосесію і йдемо тоді всередину вам показати будинок зсередини. Да, Андрійно? Добре. Ну що, давайте зайдемо, покажемо ваш будиночок зсередини. Да, окей. Що ж, доміна у вас, звісно, капітальна. Попадаємо в холодну верандочку. Ну, до речі, це, тут... Це тепло. Тепло? А, тут, да, батарея. Бачу, яка батарея. Є батарея. Так, понятно. Зараз теж розвиваюсь. Холодна там з краю веранда. Зараз розвиваюсь теж. Дарина, мир Божий вашому дому. З миром приймаєте? Хоча в церкву не ходите, але приймаєте. Добре. Спасибо. Виключаю у веранді світло. Це в нас така, як пристроєчка. Це вони пристрої кухню, так. Да. Так, да, а раніше це був запасний вихід, правильно? Там стояв котел раніше. А, да-да-да-да, согласен. Вони голову морочили, щоб сюди перенесли. Понятно. По документах? У документах є все. Поняв. Це що тут, котик відпочиває чи ні? Та, це, хто там, кота в хату не пускає. Понятно. Ну я дивлюся, у вас котел поміняний, система перепаяна, стоїть насос на системі. Це ми його переробляли все. Поняв. Тут ви обладнали собі кухню. Навіть заморочилися, трошечки гіпсокартон покрутили. До того гіпсокартон так купляли з тим, до котла тут не було. Ага, котел ви сюди перенесли. Так. Що? І вода, а ну покажіть, як вода біжить, нормально чи ні? Та тут хорошо біжить то. О, нормально, так. Да. Що ж, давайте по будиночку пройдемося. Давайте. Проходь, Ром. Тут ми попадаємо ти в такий, як... Хочу світ. Давайте. Ага, так, це ви тут рішили холодильничка поставити. А це ж тут котел стояв, так у ніж, господі. Ага, це ті вент-канали, про які я вам говорив. А тут у нас що, санвузол? Да. Тут туалет стоїть у нас. І можна включити світло. Труба, дивлюсь, поміняна на пластикову. Та що, всі поміняли вони труби на пластикову. Ага. І важне тут желізобетонне перекриття. А, Бог я там знаю. Поняв. Так, світло виключив. Труби, бачу, пластикові йдуть. А далі з бетонної підлоги ми переступили на дерев'яну підлогу. Так, да, тут дерев'яна, там ага. Ванна. А, тут ще у вас ванна є. У ванні у вас бойлер. 80 літрів, мабуть. Зараз глянемо. 2 роки, так, да, 80 літрів. Тут обкладено плиткою. Місце для пральної машинки. Батарея вон стоїть. А що це, тут вікно ще на вулицю? А, ну, таке якесь. Малесеньке, прямо як ілюмінатор. Що, йдемо далі? А тут світло включається? Включіть світло, щоб видніше було. Ні, тут ні. А, поняв, ладно. Що тут далі у вас, кімната ваша? Це спальня, так. Да. Ага. Моя спальня. Поняв. Це як хтось приходить, так зразу стукають до вас, і ви такі... Ото ж у вікно стукає людей. Поняв. Тоже дерев'яна підлога. Так, да, тут дерев'яні підлоги везде, крім ванної. Труби поміняні, але самі батареї, радіатори, чугун. Да. Чугунні, труби поміняли. Да. Окей. Це добре. Ага, ви дивитесь що, Т2 чи супутникове? Т2. Т2? Поняв. Ага, ось лічильник однофазний. Це у нас та... А там холодна. Холодна там... верандочка. Прибрали, яку... воно зразу спальня була, а потім вже...
А, до речі, якщо хто, то можна переобладнати. Да, там воно все зроблено. Поняв. Літній варіант, в общем. Да. Да? Да. По правій стороні у нас велика зала. Да, зараз я тут почуто. Давайте включимо світло. Що ти все тут поганий, звісно. Нічого, ми зараз підсвітимо. Угу. Так, ну угол він трошки почав чорніть. Оце він давно вже, цей обогріватель ставив, і воно стало там почорніти. Сухо. А так зараз вже давно сухо, одразу почорніло. Ну так, ремонтик освіжили, чистота, порядок, дерев'яна підлога, вікна поміняні. На вулицю воно, де можна сусідам помахати ручкою. Ага, окно відкривається. Там вишні як заростуть, то нічого не видно. Ну так, да, согласен. І що, ще одну кімнату покажемо, так? Да? А, це то крайня спальня, так. Да. О, ну ця така якась прям світла, ярка, приємна. А тут світ просто кушав округ, а там нема. Ага. А то там щось тут світити округ, а там одне вакон. Зрозуміло. Так, а що це тут за ступенька така? Що, я не знаю, що це щось тут переробляли. Чи... Угу. Тут може якийсь обігріваючий прилад стояв, бо ступенечка є. Це воно таке було. Вікна однокамерні, підвіконня дерев'яне. Підвіконня погане є, звісно. Чого вони погані? Чого тріскаються страшні. То, що дерево гуляє, перегріває охолодження. А що, скажіть, щось же ж буде забиратися, а щось буде оставлятися, так? Да? У хаті. Господи, його треба все оставляти, йому вже 100 років. Понятно. Ладно. Так, і то, що якщо хтось прийде свататися, так буде та гробу заобручати. А, ну да. 80 год. Ну що? Та там солодкі, те вони сохраняються дуже там положено. Да, я знаю. Що, Софія Андріївна, виключаю камеру і не виключайте світло, зроблю фотосесію. Домовились. Тут, до речі, якщо отак подивитися навкруги, то є невеличкий такий ліс, по якому можна походити, грибочки пособирати. Але він, ну, не такий, що прямо густий, і що ти в ньому зайшов, і я, ей, рятуйте, заблудився. Ну, а я в селі точно заблудився вже. Зараз треба виїхати на центральну вулицю і проїхати через старе село, щоб вам показати виїзд старого села. І зі слів Софії Андріївни, в селі є магазин, в село заїжджають автобуси, не на в'їзд в село, а іменно сюди, в старе село. Ну, зі слів Софії Андріївни, каже, що лучше, аби мати машину. Було би хорошо. А ось церква. До речі, я з неї видно, вон там будинок. Це я просто по кругу проїхав. Я думав... Ну що ж, глядачі. Село Трубівщина. Рухаюсь до Кринички, яка знаходиться далеко в полі. Але дуже багато людей сюди приїжджають для того, щоб набрати водички. Я надію, що я зможу вам зараз по цій погоді щось показати. Машина в мене, слава Богу. Дає можливість проїхати. Я приїхав в місце, святе місце, тому що тут люди весь вік освячували воду. Набирали дуже корисну для здоров'я воду. Криничка. Вода тут джерельна, чиста і смачна. Пройдено і взято не одна експертиза, яка підтверджує, що дана вода дуже добре впливає на стан здоров'я кожної людини. Тут вже робили дуже багато переобладнань.
Раніше тут поток був дуже-дуже потужний. Зараз вже так біжить, але не так сильно. Але все одно при бажанні набрати можна. Рівень води значно знизився. Місце тут таке гарне, душевне, приємне. Раніше навіть отам на лодках плавали, але все заросло очеретом. Да-да, почиститься все дуже дорого. Але як тут все гарно. Дуже якось приємно. Позитивна енергетика. Капличка така симпатична, доглянута. Це зараз взимку, тут немає людей, а зазвичай тут стоїть черга. І в цю чергу не втовпися. Інколи годину, інколи дві, а інколи люди по півтони води приходили набирати. І всі стояли, всі чекали. Що ж, любі друзі, поїхали додому. Всім дякую за перегляд. Хто зі мною подивився даний відеоогляд будинку. Підписуйтесь на канал. Не забувайте ставити лайки. Тому що я завжди все буду вам показувати об'єктивно, як є. Я їхав, коли була сонячна погода. Ох, як мені тут місце понравилося. В общем, я зараз їду по старому селу.